Інколи недороблена до кінця добра справа може викликати у людей зворотну реакцію. Так вийшло на вулиці Новосельського, 53. Одесити розповіли, місцевий депутат вирішив оновити їм комунікації. Зробив. Але відновлення покриття двору розтягнулося на місяці. Та вже відверто дратує мешканців. Там міняли труби каналізаційні. От, а та ділять, та хто? За себе що? У нас повний двор малышей. От 3 до 7 і 8 років граються от здесь. Тому що ви реально розумієте, що в цьому дворі вже поігратися невозможно. Вони всі ходять з побитими коленями, вже ніхто не катається ні на самокаті, ні на велосипеді. От так нам депутат, в принципі, спасибо йому большое, зробив как бы, добре діло каналізацію, але потрібно ж довести от це все до ума. Проблеми почали ще на етапі виконання робіт. За словами одеситів, під час ремонту зникла брама, після чого двір вподобали без хатчинки та мисливці за металом. Поки робили нам здесь двор, то виходить, що украли у нас ворота, калитку металічну, і вже бомжи здесь місцеві, входящі, ворують все, що тільки лежить, плохо лежить. Понимаете, унесли один метал, ми калитку робили за свої деньги. Тепер унесли здесь метал і превратили це все в мусорну свалку. Всі проходящі бомжи ходять сюди к нам в під'їзд, в туалет. Особливо важко, кажуть люди, під час опадів. Навіть невеличкий дощ перетворює двір на справжнє болото. Ремонтом займався депутат міської ради, пригадують одесити. Почалось це приблизно рік тому. В прошлом году, летом, где-то примерно так же в июне, в июле месяце, пришел к нам депутат Василий Еремея, который как бы сказал, что выиграл тендер у всех вот этих вот нашей улицы Новосельского, то есть начиная там от консерватории и заканчивая вот этим переулком. То есть он выиграл тендер на то, чтобы во дворах нашего типа старый жилой фонд поменять канализацию. То есть действительно у нас ничего не работало, у нас шла плохо вода. Вот люди первых этажей там жалуются туда, в конец двора вообще она не доходила. Ну и как бы пока, то есть, ну согласились. Не все жильцы, конечно, но согласились. Домовились влітку, але роботи стартували аж у грудні. Щоправда, з каналізацією впоралися десь за 2 тижні. Люди зраділи. Та по завершенню робочі змішали глину з щебенем і полишили все до весни. Во время дождя периодически это все равняем просто лопатами. Но уже и лопаты украли за это время. Мы за зиму сделали план, наверное, здесь всем местным аптекам на бахилы, потому что войти и выйти со двора и там куда-то пройтись нереально было. То есть попортили обувь и носили все время бахилы, то есть не снимая. То есть у нас считалось как больница. Спочатку відновити покриття обіцяли в квітні, потім в травні. В червні ж людям урвався терпець. Спочатку було оговорено, що це буде в апрелі, потім це перенеслось на май. У нас вже пройшли вибори, як я розумію. А тепер все вот застряло в мертвій точці. Уже конец мая к нам ніхто не приходив, і вже конец июня к нам по-прежнему ніхто не приходить і не дає відповіді. Тобто ми дзвонимо його прийомну депутатську, ну, ВОЗ і нині там. Тобто я ходила в ЖЕК, я ходила на Льва Толстого в ДЕС. ЖЕК і ДЕС кажуть, що депутат. Вот. Ну, за це час у нас тут просто сплошний безпорядок. На порталі «Твій депутат» знаходимо пана Єремію. Ось він. Тут же бачимо номер приймальні. Дзвонимо, щоб спитатись, чому ж затримка і коли процес вийде на фінішну пряму. Інтертелеком. Набраний вами номер тимчасово відключений або не є дійсний. Ще кілька спроб нічого не дали. Ми вирішили ввести номер сайту в повному обсязі, тобто із застосуванням міжнародного коду України. Не спрацювало. Інтертелеком. Абонент поза зоною обслуговування. Невже вся приймальня разом із телефоном поїхала на дачу? Доведеться з'ясовувати це наступного тижня, бо саме в 3-ю середу місяця пан Єремія та його помічники мають вести прийом. Також ми звертаємось безпосередньо до обранця одеситів Василю Володимировичу. Будь ласка, подзвоніть до нашої гарячої лінії за номером 709-1010. Будемо раді додати до сюжету вашу позицію та пояснення.
Якщо слухавку ніхто не підніме, в нас є автовідповідач. Далі буде. На жаль, пан депутат або його представники з нами так і не зв'язались. Що ж, ми не горді. Рушаємо до приймальні в день та час, вказані на депутатському порталі. В місяць пан Ієремія виділив своїм виборцям аж 2 години особистого спілкування. Та схоже, що у червні і їх не знайшов. Доброго дня. Я знаю, що пан Ремінів не приймає? Зараз не приймаю. В даний момент. Привітна посмішка доволі швидко змінилась на відверте небажання спілкуватися та поведінку, яка не схожа на роботу громадської приймальні. Команда пана Ієремії поводила себе, наче ми прийшли до офісу приватної компанії. Чому ви знімаєте молодого? Да, у вас же є розрішення. Ви можете включити камеру, об'яснити ситуацію, а потім вже записувати. Якщо вам потрібно. Ні, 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 мене знімати не потрібно, молодий. Давайте, бачите, що я роблю? Ви включайте камеру. Давайте, не включайте. Ви взагалі хто? Я вигадую. Де ваші документи? Та навіть після вимкнення камери та демонстрації посвідчень сенсу в розмові не додалось. Щодо ремонту двору коментувати не було кому. А нам для контакту дали номери телефону, на які ми вже дзвонили у першій частині сюжету. Схоже, проста на вигляд справа простою не буде. Доведеться рушати до районної влади та питати там, чому одесити змушені жити, наче на будмайданчику, увесь поточний рік. Далі буде.